Привіт, малята! Вітаю вас на каналі ансамблю «Пульс». Мене звати Курочка Надія, і я проведу для вас музичне заняття. Темою нашого заняття є музичний синтаксис, а саме намагатимемося зрозуміти, що ж собою являє музична фраза. Готові? Поїхали! Доброго вечора, ми з України! Перш за все, нам потрібно розуміти, що ж таке музичний синтаксис. Музичний синтаксис – це чарівна наука, яка вивчає будову музичної мови. Музична мова дуже близька до тієї мови, якою ми користуємося у повсякденному житті. Але перш ніж ми почнемо знайомитися із компонентами музичної мови, я пропоную вам прослухати невеличкий фрагмент музичного твору. Кажуть всі, що бегемоти не вилазять із болота, та насправді бегемоти звідти вилізти не проти, щойно пісня зазвучить. Бегемоти півницом дрімот проганяють і на сушу вибігають. Бегемоти не сумні, бегемоти не сподіваюся, вам сподобався запропонований мною музичний фрагмент. Але для того, щоб зрозуміти усі компоненти музичної мови, нам потрібно побудувати чарівну піраміду. Допоможете мені? Отже, для того, щоб побудувати нашу чарівну піраміду, нам знадобиться основа. Уявимо, що 8 дерев'яних прямокутничків у моїх руках є музичним періодом. Що ж таке музичний період? Музичний період – це невелика закінчена музична побудова. Якщо ви відмотаєте відео назад і переглянете наш музичний фрагмент ще раз, то побачите, що він є періодом, адже він маленький та відносно закінчений. Музичний період є зовсім непростим, адже складається із музичних речень. Давайте разом порахуємо, скільки музичних речень у нашому періоді. Кажуть всі, що бегемоти не вилазять із болота, та насправді бегемоти звідти вилізти не проти. Перше музичне речення. Щойно пісня зазвучить, бегемотики умить, зондрімоту проганяють і на сушу вибігають. Друге музичне речення. Бегемоти не сумні, бегемоти не нудні, запальні гіпопотами скачуть танці під там-тами. Третє музичне речення. Бомтики, бомтики, ми бегемотики, бамчики, бамчики, гіпопотамчики. Отже, ми з вами знайшли аж 4 музичних речення у нашому періоді. Музичні речення – ніби пазлики. Кожне з них складається із музичних фраз. Хто ж така ця музична фраза? Музична фраза – це закінчена музична думка, яка виражена музичними звуками. Вона може складатися з 2 і більше мотивів. Давайте спробуємо віднайти музичні фрази у нашому музичному прикладі. Кажуть всі, що бегемоти не вилазять із болота, та насправді бегемоти звідти вилізти не проти. Щойно пісня зазвучить, бегемотики умить, сондрімоту проганяють і на сушу вибігають. Бегемоти не сумні, бегемоти не нудні, запальні гіпопотами скачуть танці під там-тами. Бомтики, бомтики, ми бегемотики, бамчики, бамчики, гіпопотамчики. Давайте ж разом порахуємо, скільки у нас музичних фраз. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8. 8 музичних фраз. Це означає, що у кожному музичному реченні по 2 музичних фрази. Нарешті наша чарівна піраміда побудована. Давайте з вами повторимо усе для того, аби краще запам'ятати. Музичний період складається із музичних речень. Музичні речення складаються із музичних фраз. А музичні фрази, в свою чергу, поділятимуться на 2 маленьких мотиви. Так? Наш урок добіг кінця. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забудьте підписатися на канал ансамблю «Пульс», поставити вподобайку та залишити коментарі під відео. Аби не пропустити інші цікаві заняття, натисніть дзвіночок. На все добре! До зустрічі, малята! Доброго вечора, ми з України!